У Тернополі відбулася зустріч з відомою письменницею, творцем українського фентезі, членом журі «Коронація слова» та його лауреатом 2010 року Дарою Короній. Волинська письменниця репрезентувала свої книги та поспілкувалася зі студентами. Дара Корній – це літературний псевдонім Мирослави Замойської. Змінити ім'я прізвища письменницю переконали видавці першої книги. Чому Дара? Тому що доньку мою звати Даринка, це вона мене підштовхнула. До того, що я пишу, Даринкою вже в такому віці не пасує бути, тому Дара. А Корній – це дівоче прізвище моєї мами, і я так поєднала двох важливих для мене жінок. Дара Корній родом з Волині, живе у Львові, відомою стала завдяки першому фантастичному роману «Гонехмарник». Основа – історія про дводушника, що вміє розганяти хмари. А надихнула на написання донька. Даринка зачитувалась книжками Стефані Майєр. От мама і вирішила створити твір, який би сподобався доньці. А я собі так подумала зухвало в той час. Думаю, а що тут такого? Я що гірше за Стефані Майєр? От візьму і напишу, сяду і напишу. І сіла, і буквально за 3 місяці я написала історію для своєї Даринки. Це була історія для одного читача. І мені писалося дуже легко, і навіть не встигла зрозуміти, коли дописала до кінця. Щоправда, кінцівку роману Дара Корній змінила на прохання доньки. За її ж проханням видати книгу відмовилась. Роман був написаний не випадково, каже авторка, а тому і здобув перемогу на коронації слова у 2010 році. Тепер Дара Корній читає рукописи, які юні автори надсилають на конкурс. Каже, радіє, коли з перших сторінок розпізнає того, хто стане наступним переможцем. Серед отих рукописів є майбутні українські зірки літературі, так? Тому от в мене така гарна місія, досить приємна місія відкривати нові імена, і я дуже тішуся, коли ми дійсно щось таке знаходимо особливе, чого не було в українській літературі. І я радію, що воно з'явиться.